Окрім війни, найбільшими випробуванням є українська внутрішня політика. Головною реальністю здається політичний шум. За цим шумом не чути голосу розуму. Понад місяць тому до нашого суспільства звернулись учасники ініціативної групи 1 грудня зі словом про свободу та відповідальність. До цієї групи належать найвидатніші духовні та суспільні діячі України. Їхнє слово залишилось непоміченим, як і багато інших мудрих слів. Його не обговорювали тисячі експертів. Це слово не помітили політики, вони були зайняті. Але дуже хочу, щоб це слово почули ви. Наш стан нагадує великий похід, каже група 1 грудня. На вершині одного історичного пережиття ми ясно побачили наступну височину, яку хочемо досягти. Але зараз наш похід триває поміж небезпеками, серед яких найбільш виснажливим і грізним є блукання в тумані низин, де панують сумню і недовіра до всього, орієнтирів, провідників і власних сил, корупція і патерналізм, тобто цілковита надія не на себе, а на когось іншого, начебто сильнішого. Це дві глибокі ментальні проблеми. Які не дають нам повірити у власні сили, говориться у зверненні. Нам усім потрібно робити зусилля, щоб почути цей голос мудрості. Наша держава має колосальний запас стійкості. Наші люди є найбільшою силою, яка врятувала Україну від смертельної загрози. В Українців є велике і сильне бажання сформувати зріле громадянське суспільство, активну мережу діяльних і відповідальних громадян. І волонтери довели це реальними справами. Та водночас маємо дуже слабкі сторони. Вони часто переважають над всіма добрими справами і намірами. Ми були і залишаємось вразливі для популізму. Красива обіцянка знаходить до серця людини дуже коротку дорогу, лише згодом стає зрозумілим, що ця дорога веде у глухий кут, бо це була брехня. Популізм маніпулює настроями людей і пропонує їм прості рішення. Популізм не є боротьбою на захист держави, це боротьба за владу. Наша проблема слабкий і нестійкий політичний клас. Той державний провід, який повинен вести країну вперед. Управляти державою це велика місія і велика відповідальність, яка потребує надзусиль і знань. Головним зусиллям Президента України, Верховної Ради прем'єра та уряду була, є і мусить бути єдність спрямована на прогрес реформ і змін. Підкреслюю: єдність задля мети, поступу реформ і змін в країні не кругова порука, а єдність для дій. Інакше вона не має сенсу. Кілька днів тому главою держави. Головою Верховної Ради і мною було підписано звернення про єдність. Це зроблено не для риторичного заклику, це вияв розуміння, що альтернативи не існує. В цій єдності кожен з керівників держави, кожен інститут влади має свою роль і свою відповідальність. І це треба добре розуміти і грамотно розрізняти. Нам потрібна єдність для боротьби з корупцією і приборкання. Олігархів, це не вдасться за одну мить, але це можливо, якщо керівництво держави діятиме разом. Саме єдність дозволила нам за два роки здійснити більше перетворень, ніж за попередні 20. І це визнає весь світ. Саме єдність дозволила нам вперше в історії дотриматись зобов'язань у співпраці з міжнародними фінансовими інституціями. Країну врятовано від буквального колапсу. Саме єдність дозволила нам заощадити і зберегти кошти як для війни, так і для миру, для стабільності і можливого розвитку. На ці кошти вже поглядають популісти. Їм не треба нести відповідальності. Вони можуть обіцяти золоті гори і торгувати повітрям. Саме єдність дозволила нам забезпечити безперебійну виплату заробітних плат, стипендій та пенсій. Саме єдність дозволила нам реалізувати реформи енергетичного сектору, запровадити субсидії, звільнити економіку від совкової регуляції і залежності від Російської Федерації. Це відчувається вже і буде відчуватись далі. Саме єдність дозволила нам вперше поєднати Україну з Європою багатьма вірю вже непорушними зв'язками. Два дні тому, 18 грудня, Європейська комісія опублікувала остаточний звіт про повне виконання Україною плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Шановні співвітчизники, уряд продовжує роботу. Цієї роботи залишається дуже-дуже багато. Вірю у наші сили і велику мудрість нашого українського народу.